такі важливі і документи для міста, як статут територіальної громади, різноманітні положення про громадські слухання, про громадські експертизи, були прийняті достатньо давно, змінилася політична, соціальна ситуація в Україні, суттєво змінилася і виросла роль громадянського суспільства, змінилися і засоби електронної комунікації влади і громадян. Тому, власне кажучи, ми зібралися для того, щоб розробити нову редакцію статута територіальної громади міста Чернівці, яка би відповідала сучасним реаліям і зробила, скажімо так, можливість громадян впливати на ті рішення, які приймає влада, більш прозорою, більш оперативною і більш ефективною. Буквально в двох словах скажу, про що сьогодні говорилося на широкому громадському говорі. Я сподіваюся, Надія Дубинська вже додасть. Фактично було визначено п'ять рішень, які громадськість очікує місто Чернівців для ухвалення. Тобто, по-перше, це внесення змін до статуту і, скоріше за все, як додатки до статуту, певні положення, саме положення про громадські слухання в місті Чернівці, положення про місцеві ініціативи в місті Чернівці, третє – це положення про загальні збори в місті Чернівці, четверте – це положення про петиції, електронні петиції, якщо це буде ухвалено найближчі там місяці, то це буде перше місто України, де є положення про електронну петицію, також і ніде немає. От і, скажімо так, ще називалося одне із положень, можливо, не прямо от зараз, в цей час, але це положення про порядок звітування міського голови і депутатів міської ради.